Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі «Чим живе область?». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії – голова Кривоозерської районної державної адміністрації Олексій Володимирович Мірошниченко. Я вас вітаю. Протягом найближчих 25-26 хвилин ми поговоримо про те, що сьогодні найбільше турбує мешканців Кривоозерського району, жителів Кривоозерського району. Ну і, звичайно, багато, мабуть, із проблем і турбот, вони спільні для усіх районів Миколаївщини та, мабуть, всієї України. Ну, перше, точно спільне майже для всіх, це стан доріг. Які перспективи відремонтувати, можливо, побудувати нові, чи є на це кошти, які плани маєте? Як у нас кажуть, зійшов сніг, вже зійшли дороги. Я думаю, скажімо, в нас районі такий не спостерігається, але дороги, і сніг був достатньо серйозний, але в дороги в тому стані, що полотно дорог ціле, не розповзлося, але дуже багато ям, дірок, які залишились після сезону. Фактично, в минулому, останній ремонт в районі ми робили, скажімо так, централізовано тільки в позаминулому році. В минулому році ми не дійшли згоди з керівництвом служби автодорог, автодором, оскільки намагалися, ну, методика була така, дайте бюджетні кошти місцевих бюджетів, ми будемо ремонтувати тільки силами автодорів, але ну, оскільки там вартість була явно завищена і дуже багато робот, які просто були з таким в класичним радянським стилем припісок робилися, тобто ми не змогли, фактично не змогли розпочати. І якщо наш в районі, може в цьому була якась і моя, в якийсь вплив на цей процес, але вийшло так, що в усій області цей процес пройшов, і фактично це не відбулося. Але два сезони, там осінь, зима, сніг, тут ці дірки розбилися, розширилися, і зараз ну, таке враження, що багато птиць їх подзьобили усердно і дуже серйозно. Тому вони потребують ремонту, бо, скажімо так, у нас немає такої критичного стану, як у цього напрямку на Дніпропетровськ, але якщо цей сезон ми прогавимо, то ми будемо мати ту ж саму ситуацію, що в інших районах області. І які перспективи? Що це перспективи, я думаю, от зараз, ну, і у мене є якесь бачення, у мене є в всякому випадку, я можу думати, що я вже більш позитивно дивлюсь на цей процес, бо, скажімо, якщо два роки тому я виїжджав там з представниками, спеціально з представниками місцевого самоврядування, щоб не сказали, що це голова, якесь у нього таке бачення особисте, чимось йому не угодили, то є там свіже покладений асфальт, який був покладений за два дні до того, там носоком туфля його торкався і він вивалювався, і за цей асфальт платили живі реальні гроші, бюджетні, і мені розказує, я приходжу, і мені фахівець говорить, та ви просто в цьому не розбираєтесь. Мені здається, як оця там картина Малевича «Чорний квадрат». Там розказують, це таке бачення, розумієте? Ви, як пересічний громадянин, не розумієте, що художник хотів тут висловити. От асфальт такий, такий він, ну, асфальт холодний кладеться, тому він такий буде вилущуватися, і за три дні там буде така сама яма, як ми бачили до цього. То таке от питання моє, навіщо ми тоді цей асфальт клали, навіщо, за чого ми їм гроші платили? Ну, надо ж. То тепер навіть те, що ми тільки почали на минулому тижні робити, робиться ну, доволі якісно, бо я чітко, от, майже сьогодні, в прямому смислі слова, сьогодні виїжджав і дивився, як відбувається цей наш експлуатаційний ремонт. Я переконаний в тому, що ті дірки, що латаються сьогодні, простоять як мінімум 2 роки. Єдине питання, що розумієте, як от нас, наприклад, з Берегової області... Уже не дірки просто, а не буде дірок 2 роки. Так, будуть оці латки, які ми зараз робимо, вони не виламо, що це, і фактично ми пішли шляхом у цього заповнення гравієм з бітумною емульсією, тому що коли інколи кладеш асфальт, і фахівці підтверджують, це ще... Воно деформує дорогу далі, тобто це полотно, а тут воно якби не трохи склеює і стримує її в цьому плані заповнення. Фактично, як я кажу, порівняння з пломбою, коли ми ходимо до дантиста, то от таким шляхом пішли ті дірки, які є локальні, їх багато, але ми таким шляхом. Там, де є площі вибиті, то там, звичайно, треба пощами просто класти новий асфальт, але я думаю, що з цим ми теж впораємося. Є проблема з фінансуванням, бо, скажімо, котрий рік поспіль, я так бачу, на початку сезону збирає область, керівництво. Раніше так з мажором, раніше були подонки регіонали, які все крали, тепер ми все зробимо. Потім приходять, раніше було минуле керівництво, ну вже не подонки регіонали, хороші наші ребята-демократи, ну щось у них не вийшло, а от тепер ми все зробимо. Да? Але навіть на цей раз, коли
Якщо казали, що в минулому році якісь 300 мільйонів повинні були в області бути на ремонт дорог, чи якісь такі несусвітні для мене цифри, як голови адміністрації, вони з нашими бюджетами просто не порівнюються, то зараз нібито навіть заплановано десь 1,2 мільярда на ремонт доріг, і зараз питання йде про співфінансування. А коли говорять, скільки дають кожен район на співфінансування, коли, як, ну, вибачте, все-таки як дипломований економіст, я питаю, що співфінансування передбачає співфінансування, скільки виділяється державних грошей, і відповідно давайте тоді дивитися, скільки ми можемо видивитись з місцевих бюджетів. Ну, поки це така таємниця за 10 чи 20 замками. Але, ну, будемо, тому зараз ми розраховуємо в першу чергу на місцеві бюджети, повинна бути частина фінансування з обласного бюджету, ну так, це районний, сільський, селищний бюджет, може десь спонсорські кошти місцевих виробників, які, ну, теж, оскільки у них є певна є соціальна відповідальність перед громадою, то нам, в минулому році у нас фактично там такий масовий ремонт був в одному з сіл, місцевий виробник там поклав, ну, в кілька кілометрів дороги, він за свій рахунок зробив. Тобто це, тому в цей раз ми бачимо так, що з якістю ми розібралися, значить, з ціною, я думаю, що це вже вартість є достатньо конкурентоспроможна, вона не є завищеною, ну, тут працюють, дуже допомагають наші депутати обласної ради, депутати районної ради, сільські голови, всі зацікавлені, всі зацікавлені в нормальних дорогах. Ви згадали про село, в якому місцеве підприємство так саме поклало певний шлях. Якщо я пам'ятаю вірно, то там у них ще і заводик невеличкий свій асфальтовий. Саме так? Тому, от, якби... Наскільки це ефективно і корисно, і чи є можливість, що будуть з'являтися подібні заводики? Є у мене таке от бачення чи бажання, щоб саме так воно було. Навіть коли ми зберігаємо такий монополізм в ремонті дорог, це пострадянський підхід. От, нам сюди переконують, це ж державна структура, це ж державна структура. Ми все-таки, от ті країни, які ми вважаємо успішними і на які ми рівняються, там побудований розумний, продуманий, прагматичний капіталізм, який будується на конкуренції. Як тільки там зникає конкуренція, тут же піднімається монополія, завищення цін, зниження якості. І теж було б у нас, якщо б не було цих нормальних конкурентних умов. Тому в цій ситуації, якщо ми знищимо оцю державну або біля державну структуру цих автодорів, то тоді ми повністю попадемо на відкуп комерційних структур. Теж є можливість корпоративного зговору, різкого підняття цін. Тобто у нас повинен бути баланс конкуренції тих, що у нас існуючі структури, і, будь ласка, будь-які приватні структури. Той, ну, логіка звичайного тендера. Хто дає меншу ціну на ремонт цієї дороги, на вирішення цієї проблеми, той і повинен виграти. Але якість ще не треба. А якість вона повинна обумовлюватися одразу. І тому якби для нас це є першочергове, і ми, якби, навіть коли ми використовуємо місцеві кошти, я не прихильник там, знаєте, цих розрекламованих там систем, коли більше йде для того, щоб показати нібито відсутність там якихось тіньових схем. Самий простий варіант – запросити, є там ділянка дороги, вона має певну довжину. Дірки, які в них є, їх видно, їх можна поміряти, їх можна пощупати, їх можна побачити. Приходять 3-4-5 підрядників, кажеш, от цей шматок роботи. Скільки він буде коштувати при таких-то умовах? Оплата там може бути по факту виконання. Якщо якості не буде, ну, відповідно, будуть там проблеми. Тим більше, якби, ми бачимо, як вони виконуються вже по ходу. Тому це найкращий варіант, з моєї точки зору. Ви згадали про приклади більш цивілізованих, я б так сказав, країн. Знаю, що ви не так давно були у Польщі. І, зокрема, цікавилися їх досвідом місцевого самоврядування, як воно там, в принципі, все влаштовано. Що основне ви визначили? Ну, і, можливо, ще буде запитання з цього приводу. Ну, знаєте, я просто побачив реальну децентралізацію в роботі і справжню децентралізацію. Коли на території гміни, ну, скажімо так, це у них вважається, як у нас аналогія наша, скажімо, це називається територіальна громада, ну, це, скоріше, такий невеличкий райончик. От на території саме місцева влада, адміністрація цієї гміни займається повністю ремонтом цих доріг. У них є фінансування, вони за рахунок своїх коштів ремонтують місцеві дороги, і їм дається фінансування з вищого рівня для ремонту тих дорог, там, які є повітові, як то називають у них. І при цьому, якби, да, вони кажуть, того фінансування недостатньо, але оскільки те, що виділяється, ми вимушені додати своє, щоб зробити більш якісний ремонт. Але верхні структури, вони, скоріше, тільки спостерігають за якістю і відсутністю корупції в цьому процесі.
а не самі займаються, шукають підрядників, заводять свої структури і так далі. Тому що чим вище починаються укладатися договори, тим менше грошей доходить до реальної дороги. Ну і в принципі про досвід більше ще поговоримо. Тим більше я хочу сказати, знаєте, зрозуміти, це знов таке бачення. От ми вважаємо, що поляки є більш багатими за нас. Місцеві дороги в Польщі 6 метрів. Угу. Вони кажуть, у нас немає стільки грошей, щоб будувати їх ширше. Тому дві дороги місцевими дороги у нас в два рази ширше. Районні місцеві. Так. У нас приблизно по одному стандарту побудови. Тобто у них їде в один напрямок машина, коли з місцевими. Да? Тобто, коли їдуть вони одна на зустріч інші, одна заїжджає трошки на узбіччя, друга їде на зустрічі. І вони, але вони всі дуже акуратненько. Там немає нових доріг. Вони всі дуже акуратненько підлатані. Ну, ми були в тих, так, в південній Польщі, як казав мені, тут бідні гміни, але от враження таке, що люди просто дійсно економлять, розумно, раціонально використовують кошти, і тому у них відчутний цей розвиток. Ви коли плани ці будуєте по ремонту і, в принципі, відношення до дорожнього ремонту і будівництва, ви в тому числі вибудували їх на досвіді польському? Ви знаєте, мені дуже було приємно, що там, спілкуючись не рідною українською мовою, але з поляками більше було однодумців, більше ми спілкувалися однією мовою, чи з декількома нашими, з українцями, російською чи українською мовою, спілкуючись там з колегами, з місцевими жителями, з бізнесменами, з представниками влади. Чомусь це бажання вчора на завтра, за три дні побудувати комунізм, у нас це такі гігантські якісь гігантоманії, вона ще не вийшла з нашої ментальності. Мені там подобалося, люди просто живуть, як на те, що називається, посредством. Розмовляюсь там з колегою, да, він там місцевий вивід, каже, я будую каналізацію, я її будую вже 7 років. От через 5 років ми закінчимо її будівництво. Ніхто не каже, от я за півроку повинен побудувати, щоб люди побачили, за мене проголосували, скільки є грошей, от як в родині. У нас є кошти на ремонт в квартирі, ми його робимо. Якщо ні, ми збираємо кілька років. Таким чином це абсолютно здорова, нормальна, раціонально побудована економіка. І мені завжди здавалося, що от в Україні є проблема нашої бідності в тому, що у нас дуже багато грошей і дуже мало контролю. І там от я просто отримав підтвердження цього, і я просто, мені дуже приємно, що ми рухалися цим напрямком, і у мене є переконання, що ми рухаємося правильно. Тому, коли зараз намагається інколи, навіть найкращих якихось там мотивацій, давайте щось зробимо швидко, давайте скинемось гроші, щоб зробимо якийсь великий проєкт, а от там, а потім на той район, а потім на ваш повернемося. От це все одно, це радянщина, яка в нас живе, або може навіть іще там залишки російської імперії, якось такої гігантоманії. Треба просто, метода дуже проста, якою мені здається, якою я або знайшов підтвердження, або навчився у цих людей. Що треба зробити так, щоб кожен день був кращий, ніж попередній, або кожен місяць, кожен рік. Може не набагато, але чітко не гірший. І наступний рік теж був, може не набагато, але кращий. І тоді за 2, за 3, за 4 роки ми побачимо ці зміни на краще. Але нас не буде шарпати в бік, вправо, вліво, ми не будемо постійно. І всі їхні попередники, розумієте, вони теж робили так, щоб наступний рік був трошки кращий. Тому у них це видно. Ну, у нас ми маємо те, що маємо. Тому так, на місці намагаємося побудувати таку маленьку Кривозерську Польщу, частину. До речі, щодо Кривозерської Польщі. Децентралізація на вашому рівні, як вона, які процеси йдуть і що має в результаті бути? Ми є прихильниками, постійно про це наголошуємо, концепція «Один район, одна громада». Бо фінансово там прораховувалося Мінрегіоном, що для того, щоб громада була фінансово стала, потрібно десь близько 20 тисяч населення. Оскільки Кривозерський район 25 тисяч, то дійсно цей район, одна громада – це найкращий варіант. В цій ситуації зараз чомусь немає такої довіри населення, щоб Може, я не зміг, не знайшов тих аргументів, ті, що хотів. Але я намагався вижити в сільські ради з місцевими районними. Я не бачу можливості в найближчим часом об'єднати весь район. 15 сільських і одну селищну раду. Хоча спочатку так, ми з таким запалом за це взялися, селищна рада запропонувала приєднатися. І фактично, якщо ми зараз об'єднаємо 2-3 сільради, як відбувається в інших, ми з нашої громади просто вилучимо частину.
Там буде море движення, буде постійно відбуватися якісь процеси, картинки, те, що відбувається така нібито децентралізація, але це буде така біг на місці. І тому ми пішли трошки іншим шляхом. Ми пішли, фактично, що таке одна громада? Да? Тобто це одна рада, один бюджет і вирішення разом спільно цих проблем. Да, у нас є зараз розподіл на ці сільські ради. Да, у нас є окремі сільські голови, да, у нас є районна рада, а не одна рада громади. Але всі рішення по фінансуванню ми приймаємо разом. А скільки зараз фактично через те, що є, відбувається паралельно до такої територіальної децентралізації, відбувається те, що мені найбільше подобається, фінансова децентралізація, на місця прийшло достатньо коштів фінансових, ну, з рахунку перерозподілу податків. Але при цьому, ну, якби, це ж відповідальність, тому ці соціальні дотації, які йшли на соціальні проблеми медицини, освіти, вони трошки скорочуються. Відповідно, ми повинні фінансовуватися з місцевих бюджетів. В цій ситуації сільські ради ми зібрали, всім показали, що вже грошей централізованих не вистачає. Якщо ми хочемо, да, ми можемо значно зекономити, але для цього треба закрити одну чи дві школи, це дасть фінансову економію. Якщо, але це точно, до речі, це якийсь той же самий приклад поляків, я перепрошую, так перескочу трошки. Приклад в одній з гмін, от кажуть, да є школа, вона чітко збиткова. Якщо ми її закриваємо, мільйон злотих ми отримаємо економію для цієї гміни. Але місцеві депутати кажуть, ми не хочемо її закривати, бо ми отримаємо дуже велике соціальне напруження, і це негативно буде сказуватись на розвитку нашої території. Тому ми її утримуємо. В цій ситуації я теж зрозумів, що є знов-таки досвід уже інших людей, які підтверджують, що не обов'язково зараз кидатися на якісь міфічні, економічні, якби, преференції, перспективи їх отримувати. Треба чітко враховувати, які наслідки будуть від твоїх кроків. Тому ми не хочемо в районі зараз, депутати не хочуть, місцеве населення не хочуть закривати школи. Значить, давайте тоді їх разом співфінансувати. У нас ж кожна сільська рада зараз дає дотацію районному бюджету на утримання, якщо на зарплату персоналу педагогічному це є все йде з цільової, з державної субвенції, то відповідно утримання шкільних автобусів, бензин, опалення, то ми вже це робимо частково за рахунок районного бюджету, частково фінансують кожна сільрада, але тільки свою школу. Відповідно, вони чітко знають, куди йдуть ці гроші. І є, як ми до цього ніколи не скривали, будь-який сільський депутат, районний депутат може перевіряти якісь фінансові там документи, звідки їх закупки йдуть, все інше. То тепер ще й моральна є можливість. Це вже їхні кошти, вони можуть спокійно рахувати, куди вони йдуть і як вони використовуються. Тобто в цій ситуації ми будуємо зараз, чи вже побудували, чи намагаємося. Да, є проблеми, там є інколи такі, знаєте, внутрішній такий сепаратизм виникає, коли кажуть, а ми не хотімо. І коли сільські ради там залишаються гроші, там фактично з цих міст тільки там на зарплати і на премію. Мені дамо на школу, бо нам не вистачить на премію. Але повірте, тільки це виходить назовні з кабінетів до людей, тут же все вирішується, все-таки якби перевага виборних органів влади в тому, що потрібно давати результат своєї роботи, і тоді ти будеш підтримувати підтримку населення. Кошти, які витрачаються на ці добрі справи, які збираються, звідки вони, в принципі, беруться? Які джерела є сьогодні основними з наповнення місцевих бюджетів, які, можливо, ще просто недоосвоєні основні? Ну, для будь-якої країни, як для родини зарплати, для країни місцевий бюджет – це місцевий, державний бюджет – це податки. Коли не справляємося з податками, тоді починаємо брати в борг. Да? Якщо у нас в країні це зараз тенденція, якби, то ми намагаємося. Да, у нас є централізоване фінансування, і знов-таки це є певний один із міфів такої децентралізації, який людей відштовхує, кажуть, що от місцева громада повинна тільки розраховувати на своє фінансування. В тих же польських гмінах деякі до 75% державної субвенції на утримання, 25% ті, що вони збирають місцевим податком. Приблизно зараз така сама пропорція є в нашому районі стосовно централізованих коштів місцевих, ну, частина, звичайно, податків, які збираються в районі, вона теж йде до центрального бюджету. От. В той же час, ну, я переконаний, що джерел для наповнення бюджетів просто є дуже багато, бо немає ще, ну, відпрацьованої системи сплати податків, немає культури сплати податків. І нас, знов-таки, от як державні органи, нас періодично із сторони в сторону. Ми або починаємо давити підприємців, фізичних осіб,
От держава зобов'язана, ви повинні заплатити. Або ми починаємо гратися в доброго дядю і казати, що ми, на нас немає засобів перевірок, ми не хочемо, люди повинні розуміти, що всі податки, що вони сплачують, ідуть на використання соціальних програм, і тому, коли вони всіх зрозуміють. Але я все-таки, знаєте, як виховання дитини повинні бути і позитивні, і сікнути пряник, да, в цій ситуації. Тобто, якщо там от американська модель, чому вони платять і звідти європейська модель? Тому що за сплату податків держава може карає там так само, як і за вбивство. Бо це злочин проти держави, проти її можливості за несплату податків. Тому інколи, то мене завтра, недавно так була зустріч з місцевими жителями, які підняли знов таке питання дороги. От дорога в поганому стані, коли ви її будете ремонтувати і все інше. Але чому я туди, до речі, виїхав, до цього там їздила наша робоча група по детінізації і намагалася сказати, тому що є люди-одноосібники, вони нібито повинні добровільно декларувати свої доходи, але вони їх або просто не подають декларації, або подають їх з прочерками, і намагалися людей переконати, що покажіть хоча б там мінімум 2 тисячі гривень доходу, доходу не податку, а доходу з гектара землі, яку ви обробляєте. Крік, шум, гам. Що ж ви звідки? Це десь в рази менше, ніж показує реально виходить навантаження у фермерів, які обробляють легально земельні ділянки. Але це та частина тіньової економіки, вона не є кримінальною. Це не наркотики, це не торговля зброєю. Але це є та частина, яка прихована від оподаткування. І люди кричать, чому не ремонтуєте дороги? Так само поясниш, дивіться, оці гроші, що ви заплатите, 60% з них залишається в районному бюджеті. Відповідно, вони підуть на ремонт вашої дороги. Та ні, ми краще перепостроїмо шлагбаум, будуть там чергувати, бо оці от землевласники, оці от великі підприємства вивозять дорогами, машинами розбивають дорогу нашу. Будь ласка, можна лягти біля цієї дороги, не працювати, не їсти, не вирощувати зернові і тільки жити, щоб дорога зберігалася. Але я вважаю, що транспортна комунікація потрібна для того, щоб якраз перевозити ці вантажі. Щоб вона була в нормальному плані, потрібно вона працювати, економіка працювати, сплачуватись податки, вона повинна ремонтуватися, вона повинна відбудовуватися за новими технологіями. І тоді це буде так, як в тих країнах, знов-таки, на які ми рівняємося. Ну, моя пропозиція проста. Оце підприємство, там, ну, село, це не є прохідна дорога, які там багато приїжджають. Тобто, якщо вивозять, то тільки там одно крупне господарство, до речі, у нього там, може, там четверта частина землі, яка є в цій сільраді. Три чверті якраз обробляють оці одноосібники, які показують нулі і розказують, що все це збитково і нічого цього не відбувається. А от саме їх претензії до цього підприємства. Ми сказали, будь ласка, ми як державний орган домовимося з керівництвом цього підприємства. Виберіть кілька активістів. Не треба там 50 чоловік, щоб бігали і намагалися ворота зноситись. Да? Ну, вони можуть кожен день приходити на вагову і дивитися, контролювати. Бо зараз підприємство сказало, ми не випускаємо машини з перевантаженням. Ви будете бачити вагу машин, які виходять на вашу дорогу. Без швадбауму. Як ви можете визначити вагу біля швадбауму, якщо там немає вагового комплексу або іншого обладнання? Ну, це вже не так цікаво, розумієте? Це вже не так цікаво, до коли там можна заплатити багаття, когось побити, щось показати, якусь картинку зробити. Тому, розумієте, еволюційний шлях, якщо хочемо щось побудувати, щось зробити, треба будувати і робити. Чим більше ми кричимо, тим більше ми шукаємо ворогів, тим менше у нас залишається часу, ресурсів, можливості для того, щоб будувати і робити. У нас в сьогоднішній розмові залишається 2 хвилинки буквально. Я і особисто знайомився, і в принципі відомо, що доволі розвинена у вас аграрна галузь, багато підприємств потужних. Можливо, певною мірою це завдяки тому, що чорноземи в вашому районі, здебільшого чорноземи. А як із промисловістю, які перспективи? Якщо так коротенько, чи є можливість до себе інвестора затягти таку? Ну, знаєте, іноді вдається якби штучно когось з кимось знайти і переконати, нібито у нас був такий невеличкий район, у нас невелике населення, ми не Київ, не Миколаїв. Але відповідні проекти у нас такі невеликі, але кожен проект, який реалізується, він створює нові робочі місця, він є прикладом для інших, і я можу в цьому плані говорити про те, що, скажімо, там кілька років такої зваженої, розумної політики, коли не обирають підприємців, коли вони відчувають певну стабільність. Не обкрадають. Не обкрадають, не
Да, не якимись поборами, якимись іншими тиском, то у нас, скажімо так, будується невеличкий мувичний цех, який побудувався. У нас два лінійних підприємства, які зараз вже будуть, ну, одне вже запустилося, одне буде запускатися. Тобто виробництво там кровільних матеріалів. Поступово, просто поступово проєкти просто реалізуються. І інвестори є якби з двох боків. Або це наші якісь підприємці, які знаходять собі паралельну якусь діяльність, так, або це сторонні інвестори, які приходять, бачать дуже, дуже зручне логістичне розташування району, як ми можемо, найдальше від Миколаєва, ви найближче до Києва, і відповідно, оскільки ми знаходимося на перетині там трьох областей, то в цьому плані Кривозерський район, я думаю, має дуже позитивну перспективу. Я вам дякую за сьогоднішню бесіду, дякую всім, хто був з нами, побачимось в ефірі.